Я тепер спеціально казала дитині, не смієш мені зверху нич протерти. Чого ви не йдете до мене? Ходьте, будьте добрі, ходьте до мене. Як ця дорога влаштовує, а там не можна ні пішком, ні машинами, нічим не можна пройти. Я не знаю, доки це буде. Обіцяють, та коли вже буде дорога. Роками потерпають від суцільного бездоріжжя. Чому автодорога загального користування місцевого значення Колочава – Ущорна Калини – Бедевля досі не відремонтована? Проблему цього шляху ми висвітлюємо у своїх сюжетах систематично, разів 3-4 на рік. Але, на жаль, змін він досі не зазнав. Дорогою побачене назвати важко. Яма на ямі – суцільне болото, справжня атракція для водіїв та й для власників тамтешніх дворогосподарств. Люди скаржаться, що їм доводиться щодня проводити вологе прибирання і навіть мити будинки зовні через клуби-пилюки, що здіймаються біля дороги щодня. Їх терпець увірвався. Нащодо наших доріг просто вже нетерпимо цьому терпіти і проживати. Зверніть, будь ласка, на нас увагу і на наші дороги. Ми вас дуже просимо. Будемо перекривати дороги. Що у нас дуже-дуже погані дороги. Я взагалі не пам'ятаю, коли у нашому селі була нормальна дорога. Хіба коли я ходила у школу. Діти ходять у школу, діти ходять у садик, ями у пояс. Невозможно ні їхати, ні на біциклях, ні на машинах. Люди б'ють свої машини. Запчасті теперки дорогі, взагалі, всюди абсурд це робить. Абсурд настоящий. І дуже просимо, ви звернули увагу на ці дороги, і ви йшли і ремонтували. Основне тут, Ущорна, і там проміжуток до мокрої, там може кілометр, і чисто мокро. І була б ця дорога, і можна було в кругову ходити, туди на Колачаву, туди. Да, за дорогу дуже просимо, щоб ви це подивили і зробили для нас. І коли голольот, знаєте, як тими автобусами, що страшно дітей пускати в школу. Коли, знаєте, по краях нагорнуть, а всередині вода, і не видиш, куди йти. А там такі страшні ями, що много машин колеса попробивали. До нас їздять лісовози, великовантажні автомобілі для загрузки пиломатеріалів, лісоматеріалів. Розбивають ходову, і велика кількість машин просто відмовляються. Значить, логістика у нас зараз почти неможлива. А це саме веде до зриву контрактів з іноземними партнерами, до зриву контрактів з нашими партнерами на Україні. І раніше, якщо якісь кошти вибивалися на село, то хоча б частично ямочний ремонт десь щось полатили. А ось цей кусок постійно залишався, тому що говорилося, що він не підлягає ремонту. Дорога знаходиться в катастрофічному стані. І багато людей, котрі сюди проходять, навіть з дітьми зимою, влітку, восени, надія дуже велика покладалася на це, що якщо буде вже ОТГ, будуть зміни, будемо об'єднані, буде все краще. Але на краще якось ніяких ми змін не бачимо. І голова Ущорнянської ТГ від об'єднання поки що не в захваті. Розповідає, держава делегувала повноваження на місця, а ресурсу, фінансової можливості з усім справлятись, немає. Зараз дорога у Ущорні, вже зараз 15 років боремося за дорогу. Два лізоспи тримали весь район бюджету. Зараз усі прогнозували, що в мене два лізоспи, я зможу з вами працювати, дороги будувати. Дорогу не можу будувати, дорога належить службі автомобілів Дрезопанської області. Та невже ми вже не заслужили ту дорогу? Так треба вже якось до людей поставитися. Люди бастують, люди то, скільки це вже може продовжатися. Рік за роком іде, все прогнозують нам, то кошториса робимо, то експертизи немає, то кошти відсутні. Зараз нам виділили якісь кошти обласним депутатам, але то мало. На Колочаву, що на Клини, Бедевля, на тому році казали, роблять державні дороги. Зробили дороги державні, ідеальні дороги. Ну, давайте зверніть увагу на обласного значення. Якщо ні, змініть законодавство, щоб ми могли будувати. Але ми може будемо будувати в тому разі, якщо у нас буде надходження. А наше надходження в Щорнянській ОТГ тільки з лісової галузі. Є два лісоспи. От цей ліс, хай податки йдуть там у бюджет. Вони зробили так, що зараз більшість йде у державний бюджет. Тоді хай держава нам компенсує, хай роблять нам дороги, хай будують, немає нічого проти. Але навіщо було робити децентралізацію, якщо ми нічого не годні зробити? А куча на нас все завісили. Все, що є в громаді, то все на наших плечах. В бюджеті територіальної громади заклали кошти на капремонт дороги в СМТ Ущорна, додав пан Петро. Однак і тут руки зв'язані. Даний відрізок є частиною автодороги обласного значення. А отже, балансоутримувачем, замовником і розпорядником шляху є служба автомобільних доріг у Закарпатській області. Дорога дуже жахлива, дорога обласного значення, її неможливо назвати не тільки обласного значення, а, напевно, районного значення. Шлях дуже поганий,
дуже велике прохання до балансоутримувача служби автомобільних доріг забезпечити проїзд даної ділянки дороги і звернути увагу на виділення коштів щодо капітального ремонту даної ділянки дороги в межах Щорнянської ОТГ. Надія помирає останньою. Місцеві ще сподіваються на підтримку і належну реакцію влади і відповідних інстанцій на проблему бездоріжжя. Адже від цього залежить спокій батьків, що відправляють дітей до школи, швидкість доїзду до пункту призначення, медустанови, зокрема, благоустрій та добробут жителів, розвиток економіки, туризму та рекреації, важливої і перспективної для Закарпаття у Щорнянської ТГ.